у Крюківському районі Кременчука відбулися урочисті заходи, присвячені 72-й річниці визволення Кременчука. Мітинг та покладання квітів відбулися на братській могилі поблизу Успенської церкви та на гострій могилі, що на Деївці. Шанувати пам'ять загиблих воїнів, які боронили Кременчук від фашистської навали, на братській могилі поблизу Успенської церкви зібралися ветерани Великої вітчизняної війни, учні крюківських шкіл, представники районної влади. Жахливі цифри навів у своїй промові голова Крюківської районної ради Віктор Бражененко. До війни у Кременчуці мешкали майже 100 тисяч осіб, після звільнення – лише 18 тисяч, а у Крюкові залишилися тільки 5 тисяч жителів. Під час операції зі звільнення нашого міста від фашистів загинули більше 5 тисяч радянських вояків. Близько 10 тисяч наших земляків загарбники вивезли на примусові роботи у Німеччину. На Україні було створено 250 концтаборів. Із них 33 – це були фабрики смерті, де людей методично знищували. Наш Кременчук, в якому було розташовано 6 концтаборів, перетворився на суцільний концтабір Полтавської області. У нас було знищено, замордовано більше 100 тисяч військовополонених і мирних громадян. Але кременчужани не стали навколішки перед ворогом. Проти загарбників під час окупації діяли 8 партизанських загонів та загони ополченців. Всі вони наближали нашу перемогу. Низький поклон, уваження і благодарність всім учасникам війни, хто героїчно пройшов довгим тернистим путем, а потом возродил наш город из пепла. Наш город красавец, наш город экономически развитый город. Уважаемые ветераны, я искренне поздравляю вас с сентябрьскими праздниками, Великим днем освобождения города Кременчуга и днем города. Желаю всем крепкого здоровья, счастья и добра. Голова Крюківської районної ради Віктор Бражененко відвідав і братську могилу воїнів-ополченців на Деївській горі – гостру могилу. Там похований 161 оборонець Кременчука. У той час, коли фашисти підійшли до міста, ополченці зустріли їх на Деївській горі і героїчно тримали оборону, поки у Кременчуці відбувалася евакуація. Не всі імена героїв залишилися в історії, але подвиг наших земляків житиме у пам'яті нащадків. Для всіх ветеранів районна влада організувала солдатську кашу.